Восени 2021 року на Рівненщині оголосили надзвичайну ситуацію регіонального рівня. Вперше за 6 років у дівчинки з Рівненського району виявили поліоміеліт. Дитину паралізувало. Вона не мала жодного щеплення, бо батьки відмовлялись. Про ситуацію за підсумком 3 місяців розповість Олег Вівсяник одразу після сюжету наших журналістів. Перше вересня у школах розпочинається новий навчальний рік. А в півторарічної дівчинки з Великої Омеляни проявляються перші симптоми поліоміеліту. Правда, її батьки про це дізнаються через 2 дні, коли з порезом ніжок малеча потрапляє до лікарні. Була одна ніжка трошки гірша, одна трошки краща. Оглянута лікарем на прийомі і госпіталізована до нас в неврологічне відділення стаціонар. Я працюю в лікарні з 2004 року, і з 2004 року не було у нас таких випадків. Через 3 тижні стан дівчинки хоч і не суттєво, але таки покращується. І її лікарі виписують додому. Однак жодних прогнозів на те, чи ходитиме вона, лікарі не дають. У дитини ще попереду не один курс відновного лікування, реабілітація, для того, щоб будемо намагатися зробити все для того, щоб вона ходила. Діагностують поліоміеліт ще у 6 дітей в родині. Однак у них вірус жодним чином не проявився. Параліч трапляється у однієї дитини з 200. Понад 70%, як правило, дітей до 5 років не мають клінічних проявів цього захворювання. Тому одним із найкращих варіантів попередити це захворювання, наголошують лікарі, – вакцинуватися. Розпочинають курс щеплень від поліо з 2 місяців. Далі вакцину колють в 4 місяці, у 6 місяців, а ревакцинують у 18 місяців, 6 та 14 років. Через оголошений в області надзвичайний стан у зв'язку із спалахом захворювання, лікарі поставили перед собою мету за 90 днів вакцинувати усіх дітей до 5 років включно. Для цього беруть у руки телефон та обдзвонюють усі сім'ї, де виховуються малюки. Озвонили ми досить багато, 50 чимсь дітей, тому що це тако дуже раптово все і швидко, але на вакцинацію йде небагато дітей. 96 дітей має провакцинуватися, це від до 5 років. В Центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, спільними зусиллями станом на 13 грудня невелику кількість відмовників таки вдалося переконати. За листопад було провакциновано 1300 дітей, які відмовлялися від поліоміеліту, відщеплені від поліоміеліту. Щодо Великої Омеляни, то там вакциновано 75%. Тобто там залишається 46 дітей, які відмовники, які не вакцинувались і не хочуть вакцинуватись. З їх батьками продовжують активно працювати і представники громади, і вчителі шкіл. Найбільше відмовників, зазначає сільська голова Великоомелянської територіальної громади Алла Карпюк у Великоомелянському ліцеї. Вакцинування відповідно відбувається в нас добровільно, непримусово. Тому саме на сьогоднішній день така от ситуація із вакцинуванням. Велику увагу приділяють і вчителі, і директор закладу методом спілкування і проведення якоїсь профілактичної роботи щодо необхідності все ж таки вакцинування діток. Доводиться інформація про те, що дітки повинні відвідувати заклад, тому що очна робота завжди набагато ефективнішою. Адже усі, хто не має щеплення від поліоміеліту, змушені навчатися дистанційно. І на початку навчального року, наголошують в школі, таких дітей там було 47. На даний час кількість невакцинованих зменшилася, і таких учнів є на даний момент 21 дитина. Чим швидше вони провакцинуються, тим швидше вони зможуть повернутися до очного навчання або ж відповідно з 2-го семестра подати заяву на ім'я директора закладу і перевести дітей на будь-яку альтернативну форму навчання, домашню, так, екстернат. Саме тому більшість дітей відповідні щеплення мають. А ще через те, що батьки бояться появи цього вірусу у своїх малюків. Ми отримали ці вакцини. Купували вакцини, бо нам більш подобається куповані, щоб надійні вони були. Все, я нічого не маю проти вакцинації. Це ж дитяче захворювання, так? Да? І воно ж історією і життю іспитане все це діло. Треба вірити врачам. У нас стала недовіра до врачів. От що саме страшне.
А ще той факт, що паралічі, які викликає це захворювання, незворотні. В цьому можна пересвідчитися на прикладі дитини, у якої виявили цю недугу. Як розповіла завідувачка центру, де лікувалася дівчинка, інфекції у малечі уже немає. Втім, лишилися її наслідки у вигляді сформованого нижнього в'ялого парапарезу. Тобто станом на листопад дитина таки не змогла підвестися на ніжки. Ба більше, рефлекси в її кінцівках практично відсутні. Ольга Данілюк, Олександр Бойко. Новини Рівного. Вітаю глядачів телеканалу «Рівне-1». Сьогодні до нас у гості завітав директор департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської облдержадміністрації Олег Вівсяник. Вітаю, пане Олеже. Сьогодні ми з вами поговоримо про спалах поліоміеліту, який виявили на території Рівненщини. Власне, детальніше розкажіть про цей випадок і яких, власне, заходів вжили. Вітаю, дякую, що постійно згадуєте питання на дуже важливих темах, які стосуються здоров'я населення Рівненщини. І це доволі серйозні виклики перед медичною громадськістю побороти соціально небезпечну інфекцію, побороти інфекцію, яка є доволі контагіозною, яка масово вражає населення, в даному випадку дитяче населення до 5 років, яке викликає такі зміни в організмі, які не піддаються в подальшому корекції. Тобто такі пацієнти лишаються з постійними вадами, з постійними порушеннями функції, які не коригуються впродовж життя. Так, дійсно, на початку вересня медичними працівниками спільно з лікарями обласної клінічної дитячої лікарні та лікарями-епідеміологами підтверджений випадок поліоміеліту у дитини, яка перебувала поза межами області, була ймовірно в контакті з іноземними громадянами, і ми підтвердили клінічно, а також дослідження вірусологічно підтвердили дані наявності вірусу поліоміеліту у однієї пацієнтки. Після цього було здійснено ряд заходів, які передбачені відповідними нормативними документами, проведено обстеження контактного населення і, на жаль, підтверджується ще близько 10 осіб дитячого віку, дітей, які мають ураження вірусом поліоміеліту. Проте жодних більш з них немає клінічних симптомів. Відповідно до цього нами проведено обстеження всіх причетних людей, проведено перший етап вакцинації, проведено дослідження в навчальних закладах, а також закладах дошкільного перебування, навчання діток. Працюємо в тому напрямку, щоб запобігти поширенню цієї інфекції на території Рівненської області. Взагалі, чи багато батьків відмовляється робити вакцинацію дітей від поліоміеліту і які заходи проводяться, аби їх переконати? На жаль, дуже багато батьків відмовляється від проведення вакцинації і не тільки від вакцинації від поліоміеліту, а й від інших видів вакцинації, як єдиного методу, наголошую, як єдиного методу уберегти від інфекційних захворювань наших діток. Тому ми проводимо роз'яснювальну роботу на рівні первинної медико-санітарної ланки. Розпорядженням голови обласної державної адміністрації затверджена доступна мережа лікувально-профілактичних закладів для того, щоб кожен мешканець нашої області мав доступ до медичної допомоги. Цей доступ можна отримати шляхом укладання декларації сімейним лікарям, про що неодноразово ми з вами розповідали нашому населенню і всім, хто проживає на території нашої держави. Також ми проводимо санітарно-освітню роботу у дитячих садочках, у навчальних закладах. Працюємо спільно з педагогічними працівниками. Всі ці заходи, а в тому числі і поширюємо через засоби масової інформації, всі ці заходи спрямовані для того, щоб надати максимально якісно роз'яснену роботу батькам, які повинні уберегти своїх діток від інфекційних захворювань, а також, наголошую, пропагуємо і те, що вони також мають нести відповідальність, якщо це захворювання поширюється поза межі їхньої сім'ї або поза межі колективу, або в колективі, в якому перебувають їхні діти. Що ж, пане Олеже, будемо вже завершувати розмову. Дякую за змістовні відповіді. А вам, шановні глядачі, нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був директор департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської облдержадміністрації Олег Вівсяник.